Вчора о 16-й годині 8 будинків по вулиці Тараса Бульби залишилися без електрики. Трапилася аварія на електромережах. Особливих незручностей зазнали мешканці багатоповерхівки, у яких плити і водонагрівачі працюють від електрики. От міжсезоння, коли у нас починається, коли холодно, люди починають включати обогрівателі, вирубатися щитова, да, електроенергія і починають бути. Ну, от сутки без света ні чайник не подогріть, ні кушать не нагріть, ні дітям, ну, тобто у кого-то там младенця, да, там на смісях, нічого не зробити. Гарячої води ні, тобто навіть бутилочку ту ж саме під гарячою водою ви не нагрієте, нічого ні, все. Люди остаються, от, називається, в темноті при свічі. Бригада «Полтаваобленерго» взялася ліквідовувати аварію на мережах. О 23-й здавалося, що все відремонтовано. Але під час включення трапився стрибок напруги і трансформатор знову вийшов із ладу. Сьогодні обурені мешканці з неструмлених квартир вийшли і перекрили автодорогу з вимогами до «Полтаваобленерго» пришвидшити аварійні роботи. І хоч підприємство і є приватним, у ситуацію втрутилася місцева влада. На місце прибув профільний віце-мер. Обурені мешканці, споживачі тих комунальних послуг вийшли на дорогу на проспект Лесі Українки, перекрили її і надають можливість далі проїжджати, рухатись і громадському транспорту, і приватному транспорту. Ми отримали це повідомлення на нашу службу 1563. Я приїхав, провів бесіду з громадянами, попередньо поспілкувавшись з «Полтаобленерго» та отримав достовірну інформацію, нагальну інформацію на поточний час. На сьогоднішній день, на дану мить, конфлікт вичерпано. Очікуємо до 13-ї години на відновлення електроживлення цього мікрорайону. Як і обіцяли, електропостачання відновили ще до 13-ї години, тож протестувальники розійшлися по домівках. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.